Із жорстким карантином осінь зустрічають два міста на Одещині. Якщо Біляївка вже довгий час перебуває в червоній зоні, то Ізмаїл туди потрапив лише кілька днів тому. Обмеження в цій зоні припускають серйозне посилення протиепідемічних заходів. За словами представників міської влади, магазини і ринки в Ізмаїлі продовжують працювати. А ось їдальні, кафе і ресторани будуть тимчасово закриті. Проте, як повідомляє нардеп-мажоритарник від округу з центром в Ізмаїлі, екс-голова облради Анатолій Урбанський, мерія пішла на зустріч підприємцям і звільнила їх від орендної плати. Я слышал выступление мэра города Измаила Андрея Абрамченко, и он откликнулся на инициативу и в период нахождения Измаила в красной зоне по решению Кабинета министров будут снижены налоги для малого и среднего бизнеса. Это очень правильная инициатива, с которой мы уже давно выступали. Я надеюсь, она будет продолжена и после того, как мы пройдем с достоинством все эти проблемы, которые называются COVID-19. Наразі міською владою Ізмаїла відпрацьовуються механізми щодо відповідної червоному рівню карантинної безпеки роботи пасажирського спецтранспорту. Червоним Ізмаїл буде не менш двох тижнів.